У сучасному світі соціально відповідальна діяльність бізнесу є загальноприйнятою традицією, якої дотримується значна кількість підприємств. Практика взаємодії місцевої влади і бізнесу, а також бізнесу та суспільства, дозволяє посилити взаємну відповідальність всіх учасників та створити умови для подальшого стабільного розвитку своєї громади. Бути меценатом, вкладати гроші в розвиток тієї місцевості, де ведеться бізнес, реалізовувати соціальні проєкти, насправді корисно і престижно. Такі підприємства підтримують свій імідж, поліпшують ділову репутацію. Та насамперед, найбільший зиск з цього має суспільство. Тож соціальна відповідальність бізнесу. Чи це важливо і корисно підприємцям і громаді? Зараз розпитаємо. Для бізнесу не знаю. Это, скорее всего, собственнику оно дает ощущение того, что он делает что-то правильное для людей. Это то, что не покупается за деньги. Это состояние души, состояние или ощущение того, что ты можешь чем-то помочь кому-то. А для громады просто удобно, комфортно. И учитывая то состояние финансовые наших людей, которые большинство из них за чертой бедности и еле-еле выживают. То есть это хороший шанс, хотя бы что-то иметь. То есть как-то выживать дальше. Вклад на майбутнє завжди приносить свої дивіденди, навіть якщо їх не видно зараз, це буде відчутно суспільству в майбутньому. Звичайно, це для репутації великий плюс. Коли люди розуміють, що компанія робить добро, це звертає додаткову увагу і хочеться звертатись знов і знов до цих власників. Для бізнесу це важливо, так як привлечення нових клієнтів. Неважно, это владельцы этого ЦУМа, это владельцы этих ресторанов, да, например, тоже. То есть, так как они делают доброе дело, люди как бы отзываются и привлекаются новые клиенты в их бизнес. Они неосознанно, несознательно, но вкладывают все равно тоже в этот бизнес свою частичку каких-то там даже минимальных денег, скажем так. Вот, это дополнительно еще и прибыль. То есть это делается безвозмездно, но люди знают, кто это сделал. Им интересно пойти на это все посмотреть и потратить свои деньги, даже если ты этого не понимаешь. Это красиво, город усовершенствуется. То есть это только плюс для людей. Радует глаз, как минимум. Почему бы и нет? До речі, не долучалися ніяких соціальних ініціатив. Не думали про те, що би щось зробити людям? Я б хотіла допомагати людям. Можливо, теж зробити соціальний якийсь магазин для того, щоб збирати речі і допомагати малозабезпеченим людям. От ви кажете, що ви б хотіли. А для чого вам, особисто вам це? Для чого вам? Просто як людині, яка щось має, да, і хотіла б, щоб у людей теж було. Я мог би сказати, що це можливий піар, але я так не думаю. Можливо, людям хочеться так реалізуватися, серед суспільства, показати себе з доброї точки зору у суспільстві. Я це так вважаю. Для громади це добре, коли є такі ініціатори такої, акції. Для суспільства це взагалі добре з усіх сторін, якщо місто гарне, то в принципі все добре. А для бізнесу це просто, щоб більше говорили про них, більше був відомий цей бізнес в плані в усіх колах, не тільки серед бізнесу були відомі серед бізнес-партнерів, а і ще серед населення, серед звичайного народу. Я думаю, це більше треба громаді, і якщо людина має свій бізнес, то вона повинна допомагати громаді. Так, наскільки я знаю, якщо магазин є, то, будь ласка, територію біля магазину сам упорядковуй і сам її чисть, мий і дивись за нею. Для мене це так. А то ми все сподіваємося на когось, на місто, все вимагаємо від усіх, а самі нічого не робимо. Робити треба самим. Наразі можемо говорити з впевненістю, що в Чернігові також є соціально відповідальний бізнес. Низка реалізованих проєктів, таких як будівництво стадіону «Чернігів-Арена», футбольна школа, фестиваль «Зелена сцена», безкоштовний магазин «Дякую», благоустрій громадських зон відпочинку та прилеглих територій тому підтвердження. Чому чернігівські підприємці долучаються до соціальних ініціатив? Детальніше дивіться у програмі «Про бізнес» на телеканалі «Дитинець».